Загалом же за останню добу червня в Україні, за даними ДСНС, на воді загинули 19 людей, з них четверо – це діти. Статистика за червень вражає. На водних об'єктах потонув 181 дорослий українець і 35 дітей. Тож про безпеку на водоймах говоримо далі. В студії головного завдання Іван Іськів, начальник відділу техногенної безпеки головного управління ДСНС України у Львівській області. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Що відомо про причини трагедії, власне, з підлітками? Що з ними трапилося? Чи там вони не розрахували глибину з того, що вам відомо? Чи бешкетували на воді? Чи там дно небезпечне? Ну, по-перше, саме перше за все, ви назвали місце, де сталася трагедія, непоправима для нас, для суспільства, для батьків, зокрема. Трагедія сталася на кар'єрі, непристосованому місці, для невідведеному, невизначеному для купання. Тобто будь-яких засобів для запобігання трагедії і рятування тих дітей, підлітків, ну, можливості не було. Тому 30-го числа, близько 19-ї години, до нас поступило повідомлення на пункт зв'язку частину, що двоє підлітків пірнули і не винурнули. До даного місця було в Ясницьке направлено нашу рятувальну групу, яка згодом знайшла першого хлопця Івана вчора вечором, і тіло другого хлопця Ігоря знайшли сьогодні тільки над раном. Ось. А хто викликав рятувальників? Очевидці, люди, які перебували на місці, викликали, повідомили 101. Можемо собі розуміти, що навіть на місці, яке не є санкціонованим для купання, тим паче це кар'єр, так, ну, зрозуміло, яке там дно, відпочивають ті, хто хочуть покупатися, тим паче така спека гонить плавати навіть там, де абсолютно немає для цього належних умов, і люди не дуже перебирають, де купатися. Відповідно, якщо місце не санкціоноване, то його не охороняють рятувальники. Там немає ні спостережного поста, ані відповідних там маркувань, всіх атрибутів того місця, де плавати можна. Але тим не менше люди купаються на свій страх і ризик. Хто ж в такому випадку несе відповідальність за тих, хто там плаває? Ну, дивіться, тут ви правильно зазначили, що дане місце не призначене для купання. І не перевірялось ні дно, не позначалося акваторії дна. Відповідальність за в конкретному випадку буде проводитися за загибелью даних підлітків розслідування правоохоронними органами поліції. І слідство встановить, чия там вина, але можу вам повідомити наступне, що відповідальність лежить на місцевих органах самоврядування, які в межах яких знаходиться водний об'єкт, і на, якщо воно здане в оренду, даний водний об'єкт, лежить на суб'єкті господарювання, якщо це переплачено, знову ж таки, договором оренди. Це є промисловий об'єкт, оскільки раніше сказав мій колега, де проводиться промисел, певний видобуток, тому це всі, думаю, люди розуміють, що не призначено це місце для купання і купатись не можна там. Але тим не менше, навіть в коментарях до новин про цей трагічний випадок відвідувачі цього місця пишуть відкрито, що навіть платять кошти, називають суми за те, щоб там покупатися. Відповідно, якщо ти платиш за щось гроші, це надана послуга має бути, ну, банально, бодай рятувальний пост, бодай огородження. Ви праві, але в даному випадку це не визначене місце, тому за безпеку там відповідає або орендар, якщо це здано в оренду, що я казав перше, або місцевий орган самоврядування, який здавав оренду і не передбачив відповідальність сторін, для чого призначення цього водного об'єкту. Я так розумію, що цей водний об'єкт призначений для промислу, тому там купатись категорично заборонено. І відповідальність, знову ж таки, буде проводитись, я думаю, відкрите кримінальне якесь провадження за загибелью неповнолітніх дітей. І правоохоронні органи встановлять відповідальність сторін. Чи це суб'єкт господарювання, чи це і за ті факти, що ви викладаєте за кошти. Якщо говорити про ті водойми на Львівщині, які рятувальники перевірили, до яких допускають відвідувачів, то скільки таких є і де дізнатися цей перелік тим, хто хоче знайти місце для безпечного відпочинку?
Дякую за запитання. Значить, на сьогоднішній день на території Львівщини є таких 18 водойм, з яких 21 пляж і один басейн. Перелік цих місць рекламувати я в студії не буду, але... Тобто це є відкритий перелік, його він можна знайти? Він є в відкритому доступі і можна на сайті обласної військової адміністрації Львівської подивитися, де... знаходяться такі місця. Вони є перевірені нашими фахівцями в складі комісії. В комісії заходили органи виконавчої влади, ми, і органи місцевого самоврядування, і представники Центральної водолазної рятувальної служби. Що має бути, що має побачити людина в санкціонованому для купання місці ще перед тим, як зайти у воду? Які там атрибути обов'язково мають бути? Дивіться, знову ж таки, людина, як приходить на пляж, вона перше, що зауважить, що є виділена смуга пляжу, і акваторія водойми позначена, напевно, що буями. Переважно акваторія ділиться на дві частини – для купання для дорослих і купання для дітей, де зазначається глибина для дітей і для дорослих. От. За бої, звісно, ми всі знаємо, що запливати не можна, і для того воно... перевіряється все і позначається для людей. Другий такий приклад – це є рятувальний пост. Рятувальний пост, він є на підвищенні, є людина, матрос-рятувальник, який спостерігає за відпочиваючим. От. Ну і завжди там ви побачите куточок, якщо там все гаразд, обладнано, побачите куточок з правилами поведінки на воді відпочиваючих. Оце основні ознаки, які просимо звертати людей. Звісно, в ідеалі було б, якби ми всі відпочивали лише в таких місцях, де є ось ці всі важливі елементи, де так само чистий пісок, без сміття, без різних предметів, які можуть завдати травм, ну, дитячим ніжкам, наприклад. Але бачимо на практиці, як воно відбувається. Дійсно, люди хочуть десь відпочити і обирають місце, яке ближче, а не завжди те, що безпечніше. Але тим не менше, якщо усе ж людина на свій страх і ризик обирає таке місце, аби там покупатися, які є базові правила поведінки на воді, якщо от немає рятувальників? Ну дивіться, почнемо з базового, почнемо з погодних умов. Якщо це надто холодно, менше 24 градуси повітря і вода нижче плюс 18, тоді не заходить. Далі, якщо там є, значить, круті береги, схили, якщо ви бачите стрімку течію, не знаєте дна, ну, якщо там є пірси, не можна стрибати з пірсів, так, от, це базові ознаки. Плюс не можна в темну пору року заходити до води. Ні в якому разі не йти наодинці. Тому що ну, навіть ніхто не повідомить, нема кого покликати на допомогу і викликати чи нас, чи водолазну службу, чи взагалі самому рятувати свого друга, чи колегу, з ким прийшов. Що важливо пам'ятати батькам, які беруть з собою на водойму дітей і не завжди встигають десь за ними встежити? Дивіться, перше правило – визначені місця, бо вони позначені, акваторія дна, як я на дно почищене, і позначена водна площа боями, де дітям спеціально відведено для дітей, де дітям можна купатися. Друге, діти, які не вміють плавати самостійно, не мають заходити в воду більше, ніж по пояс. От. І обов'язково під наглядом батьків. Мабуть, дорослих, мають дорослих, якісь нарукавники, рятувальники. Дорослих батьків. Можуть бути нарукавники. Уважно дивитися, також використовують всякі плавальні засоби, матраци, там, надувні кола. Може змінитись течія, може подути вітер і може віднести. На це теж звертати увагу, ну, це нагляд батьків мусить бути, постійний контроль. Ну і щоб дитина не переохолоджувалась, і там також треба бути 15, не більше 15-20 хвилин в воді діткам. От. Уявімо, що ну, все ж таки сталося так, що людина дорослий, нехай чи не розрахував сили, чи десь відчув слабкість, і от розуміє, що є загроза, що він тоне.
Як діяти? Хочеться сказати, не панікуйте, але в таких умовах, напевно, в голові зовсім інші думки. От як опанувати себе, який алгоритм дій? Алгоритм дій ви правильно назвали, перш за все, опанувати себе, але це може бути неможливо. Це складно, вочевидь, так. Треба зорієнтуватись, де ви є, і чим дужче пливти до берегу, щоб відчути берег. Якщо ви вже або подавати знаки, як ми ж говорили на початку програми, що наодинці не йти. Йти з людиною, яка би, якщо ви не впевнені, би спостерігала, як ви плаваєте, яка має більше досвіду там і може надати вам допомогу в тому плані. От тоді, якщо ви самі бачите, що ви не встигаєте, ну, все рівно треба трошки заспокоїтись і тоді подати людині помахати чи покликати на допомогу людину, яка поруч. От. В принципі, ваш колега в матеріалі називав цифру, що десь до 20 людей, так 18, якщо не помиляюся, загинули на водоймах за рік від початку року. Яка найчастіша причина? Яка найчастіша причина? Ну, ви бачили статистику, ви назвали її самі, 19 там, дорослих, четверо дітей. Ось. Для дорослих це однозначно. Перше, це невизначені місця, де немає рятувальних постів, де не перевірене дно. Тому що якщо не перевірене дно, можна десь, навіть якщо ти добре плаваєш, стати на гострий предмет і підскользнути і захлиснутися. Ви розумієте? Це серйозне питання. Друге питання. Ні в якому разі не можна вживати алкоголь перед купанням. Це стосується дорослих. Тому що люди набираються впевненості і не розраховують свої сили. Так, ви праві, і не розраховують свої сили, і можуть просто не повернутися. По дорозі їх може, вони можуть змучитись і вже не можуть мати сили пливти назад до берега. Оце от основне таке. Дякую вам за те, що нагадали ці базові правила, бо вони, зрештою, можуть врятувати життя людині. І основне з них – це дійсно, не знаючи броду, не лізти у воду, не йти наодинці. І краще піти в місце, яке санкціоноване для купання. Дякуємо вам за цю розмову. І в головному заданні цій його частині був Іван Іськів, начальник відділу техногенної безпеки Головного управління ДСНС України у Львівській області. Спілкувалися про безпеку на водоймах.